Кінофестиваль «Міжнародна кіноасамблея на Дніпрі» – 11-й рік поспіль. На ньому показують фільми за участю російських кіноакторів. Цьогоріч до будинку профсоюзів, де проходить фест, мешканці Дніпра прийшли з пікетом. Обурені, 80% кінострічок пропагують Росію. Переконані, це недопустимо в умовах війни. Це один із елементів гібридної війни, який веде проти України Росія. І це зрозуміло. Я кажу так, що в Донецькій, Луганській області 6 років тому все відбувалось по такому ж сценарію. Спочатку до них прийшов русський мір з русскими танцями, плясками, пропагандами, а після цього зайшли російські танки, гради і професіональні воєнні підрозділення, дякуючи яким вже 14 тисяч українців загинуло. Часи мене ще не стало слушати, ми голову. Пішли в байомо, рішив. Я писав заяву і в СБУ, і в міліцію, причому поліцію я викликав спочатку. Взагалі, що мене обурило? Мене обурили прапори Росії, яка у нас по цей день окуповує частину нашої території, Крим і Донбас. Кожен день ми чуємо, читаємо в новинах, як гинуть наші хлопці. Там загиблі, поранені. Росія веде, як ми знаємо, гібридну війну. Ця війна включає військові, економічні і інформаційні засоби. Організатори та відвідувачі кінофестивалю переконані, політику та кіно не можна змішувати. Жодної пропаганди не вбачають, а вибір фільмів називають випадковим. Хочу сказати, що ми не порушуємо тим закон і Конституцію України. Я не хотів би, щоб кінофестиваль, кіноасамблея на Дніпрі змішували з політикою. У нас мета зовсім інша. Ми миролюбиві люди, і якщо проводимо фестиваль, то в нас є одна мета – духовна, моральна, просвітницька. Це вже не перший рік проводиться мероприятие. І для чоловіка, який інтересується духовними питаннями, це дуже замечательні фільми. Ніякого антагонізму, ніякого настрою проти друг друга, нічого. Співробітники поліції рознімали тих, хто намагався вчинити бійку, і закликали знайти порозуміння в мирному діалозі. Якщо СБУ буде бачити в цьому порушення закону, вони дадуть оцінку. В даний момент ми, як поліція, не бачимо порушення норм законодавства, ні громадського порядку, ні норм чинного законодавства ми не бачимо. Міжнародна кіноасамблея на Дніпрі триватиме до 2 лютого. Активісти Дніпра планують весь цей час виходити з пікетами. Одні вимагають виключити російські фільми з програми, інші – взагалі закрити фест. Олександр Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».